ексклюзивний коментар. Я б хотіла почати з нього. Ексклюзивний коментар ми змогли записати одного з військових, бійця полку Азов, одного з керівників тамошніх, тамтешніх підрозділів, які боронять місто вже, яке в оточенні довгий час. І ну, прямий ефір звідти зробити зараз, це просто заборонено неможливо, але ми ну, такий досить розгорнутий коментар записали ексклюзивний з бійцем. І найперше запитання ми запитували про те, що відбувається зараз в військовому сенсі, як поводять себе російські військові, російська армія, що там відбувається, яка поточна ситуація. Ось яка відповідь нам отримана. Деякі місця, деякі райони міста, скажімо так, станом на сьогодні вже утримують військовослужбовці Російської Федерації, але за ті райони, за кожен дім ми, в принципі, боремося. Так що, якщо сьогодні вони там є, то завтра їх уже там немає. Наші військові їх вибивають. Тобто, в принципі, такі міські індустріальні бої, я би так це назвав, тривають кожен день, кожної години, кожної хвилини. І кожної години ми знищуємо їх ну, доволі велику кількість. Тому що, я ще раз наголошую, вони воюють, по-перше, не за правилами ведення війни, тому що вони використовують цивільних як живий щит, вони захоплюють лікарні, захоплюють церкви, ведуть вогонь з таких установ. І потрібно розуміти, що ми не можемо собі дозволити, так як вони, скажімо так, скидати бомби на цілі квартали, на будинки, де знаходяться там в підвалах цивільні. Наші військові протитанковими засобами знищують їх, скажімо так, ювелірно, щоб не пошкодити те, що ще залишилося в місті Маріуполя, окрім такої звичайної артилерії, про яку ви там знаєте, да, ствольна артилерія і далі. Вони використовували по місту Маріуполі, і це вони підтверджували, і навіть хвасталися тим, вони використовували таку систему сонцепьок, да, коли просто свідки, очевидці цього злочину бачили, як горить бетон. А в цих кварталах, в цих домах знаходилися цивільні, яких насправді вже неможливо було спасти. Друга частина нашої розмови, ми не могли, звичайно, запитати про гуманітарну складову, про те, що зараз відбувається з цивільним населенням, тому що те пекло, про яке розповідають люди, які встигли звідти виїхати, ну, неможливо просто уявити. І ми запитали про ситуацію от якраз тим, що відбувається на вулицях Маріуполя зараз, і чи може країна, Україна, і чи можемо ми якось допомогти зараз маріупольцям. Щодо цивільних, ну, я б хочу наголосити, що в людей немає їжі, банально. Люди помирають від голоду. У людей немає ні світла, ні тепла, ні газу, ні мобільного зв'язку, нічого. Дехто навіть не знає і не розуміє, який сьогодні день та що насправді відбувається. Хочу сказати, що єдиним методом порятунку цих людей це буде запустити сюди міжнародну гуманітарну місію. Для того, щоб, по-перше, надати лікарства тим, хто в цьому дуже тим, хто цього потребує, це там інсулін і так далі. Ну от такі речі. Плюс багато людей пенсійного віку, які ну не здатні самотужки пересуватися, і так далі. Плюс є люди різні, ну хворі на різні хвороби, і найголовнішою ще такою ознакою геноциду тих виродків являється те, що вони заставляють людей під їхніми ж обстрілами, під обстрілами їхньої артилерії, заставляють їх чи то пішки, чи то автомобільним транспортом самотужки виходити з міста. Я би наголосив на тому, що є от речі пропагандистські, які от вони буквально сьогодні чи вчора зняли. Вони захопили там декілька домів, пригнали туди таку красиву гуманітарну допомогу, пару коробочок, і бідним голодним дітям на камеру роздають там кусочок хліба, кусочок печива, і розказують, які вони борці з нацистами. Але я наголошую, що саме Путін і саме ті виродки, які зараз знаходяться тут, це ніхто не заперечує цього, що саме вони є нацистами та фашистами.
Тому що так поступати з українським народом можуть тільки виродки, я би так сказав. Слава Україні! Я радий всіх чути. Я хочу передати привіт всім героям, які зараз зі зброєю захищають Україну. Я хочу передати привіт всім людям, які тим чи іншим чином, журналісти, айтішники і так далі, які наближають нашу перемогу. І я хочу сказати, що Маріуполь – це Україна. Ми боремося зі всіх сил. Повірте, ми робимо все можливе для того, щоб ворог не прийшов далі на територію нашої країни.